Вітаю, пані панове та небідарне панство. Ми продовжуємо проходити Гоґвортс легасі. Це перший день. Так, ми вже нас вибрали в гуртожиток. Точніше, ми вибрали гуртожиток. І зараз у нас має початися перший день навчання. Ага, отже, ось ми у нашому гуртожитку, у нашій спальні. Ми їмо яблучко. Боже, ця музика, це кайф. Це просто кайф. Тобто, оце наше ліжко, так? Напевно. Це наше ліжко, це наш стілець, наш стіл. О, що тут? Драже. Бертіботс. Прикольно. Такий самий буде ефект. Шкода. Було б цікавіше, якби були різні ефекти, але окей. Тут так затишно. Чиїсь речі. Раз. Два. Лише 2 столи? О, мені подобається, що тут є вмивальник. Чиїсь шкарпетки валяються. Це так по-гуртожитівськи. Гуртожитівське. Он чиїсь шкарпетки, чиїсь... О, блін. От в такому гуртожитку я б жила, типу, це точно як у мене було. Ось тут на ніч. Що це? Пончики якісь. Це прикольно. Шафа з рослинами, з чайним сервізом. Тут так затишно. Це класно. Ну добре, давайте вийдемо. Тут, типу, така перед кімнатою маленька вітальня, де можна повісити одяг, де можна сісти. На жаль, ми тут не можемо сісти. Так, а ось і сама вітальня. Тут дуже гарно. Ого, дивіться, як тут можна сісти, посидіти, але я тут не можу нічого. Боже, тут скрізь рослини, це так гарно. Це так гарно. Навіть ковер зробили, він так зібганий. Коротше, класні деталі. Цікаво, хто така професорка Шах? Про мене говорять. Так, як тут спуститись? Боже, скільки тут зелені. Я обожнюю цей гуртожиток. Так, спускатися тут. Насправді мені шкода нашу героїню. Типу, можна було б до цього жити аж 4 роки в Гоґвортсі, але ми потрапляємо сюди аж на 5-й рік. Уявіть, 4 роки, які ми могли жити в Гоґвортсі, ми там не живемо. Дивіться, там вон якась пальма танцює. Це явно магічна рослина. Їх поливають. Це так мило. Добре, спускаємося. Нюхлер. От тут киця. Киця, я піду з твоєї сторони. Киця, ти дуже мила. Ой, як ми дивно спускаємося. Дуже дивно спускаємося. Ось і ось танцюють. Так, представитись Аделаїді, представитися Артуру, представитись Леонорі. Квідич, якого не буде. За що? Рослинка прикольна. Ой, чувак, у тебе мантія задралася. Боже, добре, що ти станці носиш під низом. Добре, давай поговоримо, Артуре. Ой! Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you.
nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Шкода, я вважаю магічних істот надзвичайними. I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I Мілізаджміль? thought they were only pictures Посіпачки, in я знаю, books що таке before. мілізаджміль. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Ну, давайте поговоримо. Ти коли-небудь мав домашнього Have you улюбленця? ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the точно. shop. Пухканці харчуються шмарклями. Щасти тобі, Артуре. Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that Thank cat. you. Try not to get lost in the castle Ти yourself. майже мене перебив в кінці. Але, як на мене, у нього якийсь дивний голос у озвучці. Ну, тобто, звучить неприродньо, наче так спеціально зробили. О, як гарно. Аделаїда, зараз я підійду, не треба бурмотати. Хі-хі. Так, ось Аделаїда. Привіт, Аделаїду. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Щось не так. Hello there. Нам потрібно це You're the запам'ятати. new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Приємно. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Ну, That one is true. Not the typical Не хочу start to a брехати, new чую. school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Дякую. Давай про дядька запитаємо. Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Тут щось не так, я впевнена. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course. And good luck. Дякую. А ще дуже дивно поводиться мантія цієї дівчини. Я сподіваюся, розробники полагодять. Бо, здається, з мантіями буде багато проблем. Це не перший раз, коли ми бачимо, що з мантією якось дивно працює. Так, ще вона тут ще може бути інтеракція. Боже, скільки рослин, це так кльово. Як гарно. Боже мій. Кицюнечка, де плаче кицюнечка? Чо кицюнечка плаче? Хто плаче? Чи то сова плаче? Не розумію, десь плаче хтось. Щось про рифи, я не встигла прочитати. Так. Oh, hello. Леонора, привіт. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. О, прям зовсім ніякого тиску. Ну, звісно, мені треба багато наздогнати. I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed, 4 years of schoolwork is a bit... Being that far behind, I'd feel so... inadequate. Ти буквально не робиш легше. Presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Угу. Так. Давай за це запитаю. Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. Мені подобається, що вона така...
ну, типу, впевнена в собі, що вона прям не прибідняється. Вона знає, що вона відважна і так далі. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. Ад'ю. Is the new Окей. Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. Ой, дякую, що ви про мене потякали, я про це почула. А, я не хочу звідси йти. Так, це, напевно, Гельга Гафлпаф. Тут так гарно. Ну, от скажіть, ну це просто неймовірно. Ах, кайф. Я в такому гуртожитку пожила. Там хтось хвастається. О, професорка Візлі. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? Так, I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs. Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They Блін, will точно, це determine ж на what type п'ятому of career курсі. you can have when you leave here. After So- much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. дякую. Here you are. Яка гарна книжка. Мені здається, що буде мерч з такою штукою. Ой. Фух, добре, я вже перелякала, що зависла. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Ходімо. До речі, мені цікаво, я не знаю, чи це просто трошки неправильно переклали, чи там я просто не вловила, як було англійською мовою. Та почекайте. Там щось наша персонажка сказала, що я завжди мріяла про цей день. І, ну, не зрозуміла, бо ми не знаємо її бекграунду, нашого бекграунду. Типу, ми маглівського роду, але якщо переклад правильний цієї фрази був, то значить не маглівського. Можливо, нас вчили вдома. Ну, типу, є ж якісь чарівники, яких вчать вдома, а не там відправляють в Гоґвортс, хоча це дивно. В Гоґвортсі так круто. О, які гарні. Так, пані професорко, ходімте, я готова. До речі. Revelio. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about О, wizarding о, law. я бачу. Я йду до I тебе. certainly would have appreciated something like a field guide when I was a student. Єй. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Ой, там півс грається десь. О, прикольно. Я тут, пані професорко, все добре, ходімте. А, яблучко. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Revelio. Сторінка довідника. Книга рецептів ельфа-домовика. Ця книга містить збірку найулюбленіших рецептів гогвартських учнів за кілька століть, а також за чутками деяких з особистих творінь Гельги Гафлпаф. Деякі страви, такі як мариновані сливи ципеліни, можуть мати специфічний смак. Цікаво. Ви щойно розблокували довідник. Ваш прогрес виконання завдань відображається тут. Добре, глянемо. Це ваш чаклунський рівень. Це, напевно, очки досвіду, отримані під час випробувань
підвищують ваш рівень і силу. Ваш довідник відстежує ваш поточний прогрес у виконанні завдань. Виберіть меню завдань, щоб продовжити. Так, ось сторінка. Зберіть. Так, кожне завдання має рівні. Спеціальні нагороди розблоковуються на кожному рівні, який ви завершите від появи до критичних. Щось не так. Малось, напевно, не від появи, а від зовнішності. Критичні покращення. Не впевнена, що там англійською версією було. Щось тут не так трохи переклали. Але окей. Так, отримувати нагороди потрібно в меню завдань. Повертайтесь частіше, щоб отримати нагороди, які ви розблокували. Окей. Тобто нам потрібно зібрати ще одну сторінку довідника. І за це ми отримаємо нагороду окуляри з регаліями Гоґвортсу. Цікаво. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, Добре. inside and outside of the castle. Будемо старатися. Revelio. Ah, good timing. Там щось є. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Вогник флум. Точка швидкого переміщення. Це типу як телепорти, щоб швидше переміщуватися. Відкрити мапу М. Кайф. Гоґвортс поділено на дві основні частини. Ліва сторона мапи – це місце, де мешкають студенти і професори. Та охоплює вітальню гуртожитку та велику залу. Оберіть район великої зали, щоб продовжити. Велика зала. У цьому вигляді ви можете побачити порошок флу, доступний в цьому регіоні. Ну, типу, зелений це доступний, сірий недоступний. Окей. Повертаємось до мапи. У правій частині знаходиться навчально-дослідницький корпус, астрономічна вежа, бібліотека та оранжереї. Добре. Крило бібліотеки. Нам уже розблокували вогник зали. Використовуйте АД, щоб повертати мапу. О! Прям зразу телепортую. Я правильно зробила, що телепортнулася? Чи мені треба було ще з професоркою говорити? And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Ходімо. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Do you suppose Black's children are as condescending as those temples? That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Точно, ми ж втратили речі. Так. Урок замовлянь. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Ну, опять глюче мантія. Дякую, Thank you, професор. Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack.
My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Що сказати правду? Ну, скажу правду. Насправді таке. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Ось він. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just В glad англійській you мові both arrived in використали one piece. Perfectly good гендерно-нейтральний boats and займенник carriages to «they». Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Нічого собі. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. По її тону видно, у кого пішла... Ні, я хотіла сказати, у кого пішла Моллі Візлі, але ж вона Візлі по чоловікові, а не тому, що вона не її родичка. Просто вона так сказала, досліджувати руїни? Так би могла сказати Моллі Візлі. По тому, що ми запитали, що таке Гоксмід, звучить так, наче ми все-таки маглівського роду. Ой, який там дракон на стіні. Мені не дуже подобається цей фонтан. Це гобліни підтримують. Хто підтримує? У нього з носа, з рота тече вода. З рота в них тече вода. А там бій якогось вовка, вовкулаки. The headmaster hates everyone who isn't a pure-blood Slytherin. I wish the headmaster would retire. Let Professor Weasley take over for him. I thought Professor Black would get rid of all the muggle-born students. Too much to hope for, I suppose. Ого! Does Professor Black have children of his own? Poor things if he does. Powers should be kept in the oldest pure-blood families, like the Blacks. Wouldn't want riff-raff running things. That's what my mother says. Do you suppose Black's children are as condescending and ill-tempered as he is? I can't believe Black is still the headmaster. He obviously hates the job. It's not like he's short of you girls. Жесть. Тут трішки було... Hogwarts always has another mystery to discover. If I расизму. don't find a way to concentrate, I'll fail my owls for certain. Do you think anyone has found every secret passage? Ладно, добре, не будемо далі їх слухати. Це не дуже приємна розмова для мене була. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides,
And so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Угу. Журнал завдань. Мапу? Щось підвисло? Ага. Так. Головні завдання. Так, вони можуть бути заблоковані, якщо недостатньо закляттям або необхідним рівнем. В таких випадках вам потрібно мати необхідний рівень та або мати необхідне закляття. Нові завдання можуть вчатись, коли ви завершуєте доручення професорів або як нагороди за завдання. Чудово. Не відслідковуйте завдання. Так. Ага, відстежувати. Прикольно. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Тож, дуже дивна ситуація. Якесь завдання ми завершили. Цей професор дуже таємничий. Чогось ми не маємо розповідати, що з нами відбулося. Таємниці. Потім... Так. Завдання. Що тут у нас? Ага, ну урок замовлянь. Це всі типи завдання, а це головні. Урок замовлянь, урок захисту і темних мистецтв. Ну, я вже відслідковую урок замовлянь. Також дуже дивно було те, що ми, як сказала професорка Візлі, що ми полетіли каретою, хоча могли дістатися будь-яким іншим шляхом. Тим паче ми бачили потяг ми бачили. Так, сторінка. Ага, це те, що ми читали. Їх багатенько. Сторінки ревелю, якийсь інструмент. Вороги. Нічого собі. А зовнішній вигляд. 88, не так і багато. Творення. Ух ти, почекайте, що це? Декорації та магічні верстати створюються кімната на вимогу. В віваріях. Біля метеликів та у віваріях, незрозуміло. Мітли, ми збиратимемо мітли. Руків'я чарівної палички. Змінити вигляд вашої палички можна завдяки меню спостереження. В колекційних 42 є. Прикольно. Риси. Ткацький. Тобто ще щось в колекційних скринях. Прикольно. Так, ну це тваринки, я так розумію. Звірі. Зрозуміло. Тут вороги ми дивилися одяг. І магічні рослини. Так і багато. Ну, добре. Ходімо все-таки на заняття. Ага, воно показує, куди йти. Привіт. Вхід до віадуку. Де це було написано? Оце віадук. Так, урок замовлянь. А чого ви йдете на урок замовлянь? Це було дивно. Окей, ходімо на урок замовлянь. Я не хотіла докладати сили. Прикольно.
Revelio. Дзинькнуло. Якщо б дзинькнуло, значить щось є поряд. Але нічого не видно. Хоча тут стільки всього, воно може бути де хочеш. Ой, як гарно. Боже, як гарно. На мітлах літають. І я хочу. Так класно. Ну, оцей вид. Боже, як гарно. Вау. Ну що, оце астрономічна вежа, можливо? Ні, вона має бути вище. Оце астрономічна вежа. Кайф. І, до речі, класна ця книжка. Вони так прикольно з нею придумали. Шкода, що такої штуки не дають всім ученикам Гоґвортсу. Я розумію, що це спеціально для гри зроблено. Так. Угу. Привіт. І що? А, люмос треба. Ми щось бачимо. Але нічого не можемо зробити. Тут таке заглиблення, можливо, нам треба буде знайти щось сюди вставити. Ну, добре, я не знаю. Йдемо на заняття. Ой, здравствуйте. Я заводила? Тут щось стало. Кітечка! Привіт! О, вона муркоче. Кицюнечка. Тут кицюнечки ходять. Я буду гладити всіх кицюнечок в цьому замку. Ось така муркотушечка. О, як вона муркоче. Няв, я знаю. Так, що ви зирите, хлопці? Ідіть. Боже, як тут прикольно. Така музичка грає. Класична. Так, наверх нам, правильно? Наверх. Хлопці, ви теж на заняття йдете? Ой, я кудись не туди йду. Ой, що це таке тут? Це туалет? О, жіночий туалет. Скриня. Lumos. Revelio. О, тут ще є скриня. Тут. О, тут хтось щось варить. А, вона там, в сусідній кімнаті. А тут хтось щось варить? Ні, тут ніхто нічого не варить. А от в останньому хтось щось варить. Ф. Хі-хі-хі. Рушнички висять. Так гарно, прикольно. Мені подобається. Ну, я в кожну загляну. Тобто підозріло, я щось тільки... Воу! Що таке? Нас облило туалетною водою! Добре, валимо звідси. Так. Я знаю, що я йду не туди. Це чоловічий. Що, як я сюди зайду? Ага, зайшла. Ой. Добре, ходімо сюди. Цікаво, ніхто на мене не кричав. Привіт. Привіт. А я не можу нічого зробити. Lumos. Я тебе злякала. Я зрозуміла, зірочка. Ходім, моя золотеньке. Ходім. О, ти моя така хороша. Ой, ходім. Зараз ми тебе приведемо. Якщо я не загублюся в цьому замку. Так, ось сюди ми тебе приведемо на місце.
І що мені робити? Оу! Клас, я сторінку знайшла. Тут загадки, тут якісь пазли. Це ж офігезно. Це ж Чого ви виснете? Що таке? Фу. Я щось виграла, отримала. Супер. Але ж я можу ту сторінку почитати. Це десь отут, напевно, має бути. Так, збірник. Ну, це зрозуміло, що ми знайшли окуляри для додатку дослідника Гоґвортсу. Добре. А нічого про те не буде, що я знайшла? Я сторінку якусь знайшла. Окей. Так, потрібно йти на заняття. Ой, але це було цікаво. Це було дуже цікаве. Боже, як мені це подобається. Яка класна гра. Ой, а якби в мене ще була класна відеокарта, і це б не глючило, і це б відтворювалося ще гарні... А, я знову кудись не туди йду. Ага, ще вгору. Насправді, з тим, як я орієнтуюся на місцевості, ця карта просто знахідка. Ходімо. А, я маю тут стати. Почати. Here, behind you. There is an open seat here. Нацай онай. Hello, I am Nettie. Наті. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Нічого, було Do you even смішно. remember how to perform a basic summoning charm? Він такий смішний, він такий прикольний. It seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's Прикольний. hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Нове закляття. Єй! Ми вивчили акіо. Або як в нас акціо. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Класні заняття. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree.
So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Нічого собі. So why don't we have our newest student start us off? Який прикольний. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last. Ну що, спробуємо, що тут треба. 4. Чари виклику. Притягують ціль ближче до заклинача. Нажміть призначену кнопку для застосування акцію і притягніть ціль ближче. Значить кнопку ще раз, щоб припинити закляття. Добре. Припинити. That's it. О, добре. Давайте ще. Very good. Ну окей, то я рано відпустила. Давайте ще раз. Splendid. Блін. Майже до 50. Але непогано. Splendid. Very good. Points to Very Huff good. and Puff. Thank you very But much. there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Be sharp. Мені так подобається, що всі просто сидять і дивляться. Це так прикольно. І хлопають. А мене хтось буде підтримувати. Так. Excellent. Я думала, впаде. Хе-хе. Тобі, я не побачила, чи мені хтось хлопав. Блін. Впаде. Блін. Ну, я програла вже тут, очевидно. Блін, зарано. О! На 50 зупинилася. Але на це я виграла. Let us make this a bit more interesting, shall we? Давайте. О! I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. Вона сказала не акцію. Вона щось друге сказала. That is how it's done. Ну, це найскладніше, звісно. О! Very good. О! Це було небезпечно. Я думала перекотиться. Не перекотилося, добре. Окей, я потягну оцей, але треба поїхати так, щоб зачепити її, а то я ще й балів добавлю. Що там, 4, да? Ні, я занадто рано. Блін. Я прилякалася, я занадто рано. Here we go. А де ж Акіо? Фух. Так, мені треба старатись краще. Блін. Цього разу я виграла. Але було цікаво, було прикольно.
Very good, both of you. Well done. Дякую. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Угу. Ну, дуже дивно мантія стриває цей баг. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my fourth year. My mother received an offer to teach divination here. Їй мама Before I тут knew викладає it, віщування. we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a Сподіваюсь, new у нас буде country. віщування. Давай запитаємо про Is Агату. Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Так, магія Вагаду. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Це дуже грубо, певно, магія слабша. Ні, це неймовірно. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Згодна. Дякую. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for Так, це було asking. цікаво. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not Звідки keep ти him знаєш? waiting. Until next time. Of course, you can A use word, Accio if you would. Так, так, If you're звісно, so пане inclined. професоре. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Мене лякає оце... Як це називається, ця штука для тортур? О, другий рівень у мене. Як там ця штука називається? Якась там... Щось там вдови? Чи одяг вдови? Блін, не пам'ятаю. Але звучить стрьомно. Що в нас тут? Revelio. Замок, я можу взламати кімнату професора. Цікаво, цікаво. Ну, прикольно. Давайте покрутимо. О, до речі, це той баг, про який я читала, типу, що тут карта України, який вона вигляд має зараз. Тобто, ось ми бачимо карту України в межах 91-го року. Але, типу, якщо це 1800 якийсь, то це була Російська імперія. Але в будь-якому разі це прикольно. Так.
Ой, які ми Hello різкі. there. You're the new student, aren't you? Привіт. Так, Еф, давай поговоримо. Hello. You Привіт. wanted to speak to me. Хотіла. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Дуже мило I've собака. been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Блін, а в нас не буде якихось, типу... Мені показуєш тут якийсь... А тут немає ніякого скрині якоїсь. Можливо, десь вгорі внизу. Ой, Натті. Я не можу поговорити з Натті? Окей, добре. Наступне закляття захисту. Побічні завдання тепер доступні. Добре. Що? Тільки 35 скринь з карбами? Це мало? Чи це де? Це в усьому Гоґвортсі, це мало. Добре. Так, відстежувати завдання. Астрономічне крило. Я зараз десь... Я не знаю, де я... Ми можемо телепортнутися, правильно? I think he was hungry. More like he doesn't like you. Balthazar loves me. I'm his best friend. I would think a Puffske's best friend would be another. Привіт, But I've Китя. had him since he was tiny. He doesn't know anyone else. I'm his friend. Well, how is it you had a bloody nose from this supposedly adoring Puffsky? Хто тут такий? As I said, he must have been hungry. And I might have forgot to leave him some pellets. Oh, well, no wonder he went at you like doxies to Billywigs. Poor thing must have been starving. Вони It про wasn't кого his fault балакають? at all then, for causing the nosebleed. No, Balthazar did nothing wrong. It was completely my fault, and now I just want you all to stop talking about it. Happy to. Any of you hear about the incident in the courtyard? Який випадок, Дорі? What happened? Що трапилось? Apparently a little scuffle. One boy hit another in the face. They said that the one that was hit was quite a coward. No, he wasn't. I would imagine. How would... Це його вдарили. Was that you that was hit? No, of course not. I told you. It was Balthazar. I see. Because, of course, we all know that if you were in a scuffle, they'd never stand a chance. Yes, precisely. What year was he in? The boy who hit him? Third. Oh, I wish we didn't have to use a dagger in potions. I'm not the least bit comfortable. Так, ще одна киця. Ми маємо погладити всіх киць в цьому замку. Навіть по кілька разів. Боже. Ой. Тут так гарно. Це астрономічна вежа, типу, так? Що тут? Скриня? Прям тут. And then the werewolves joined the How nice to see you, my young friend. Where were you? In the Goblin Rebellion of 17... And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. Ой. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack! Was the Minister a boot Якась... or the Minister a flat? Якесь Stop it, завдання. Peeves, you'll get us in trouble. In trouble Так. you'll be, but you can't be Піза, ти мені заважаєш. She says it's a boot and he says it's a flat. Peeves, enough. You'll get us all detention. Тут якась And you're both wrong 0, anyway. 3, It was 5. Hephaestus Gore. Там скоро, напевно, двійка. Типу, 3 плюс 2 плюс 0 буде 5. Так, 12. 4, єдиноріг, 6, 12. Єдиноріг. Так, що це може значити?
Дивимося на цих тваринок. Єдиноріг. Єдиноріг, в нього один ріг. Там якийсь дворіг. О, там триголова якась штука. Напевно, тут 4. Що то таке 5, я не знаю. Це, напевно, 6, 7, 8. 8 лапок павука, так. 9. Це цей невидимий, я не пам'ятаю, як його звати, 0. Так, добре, якщо єдиноріг, це 1. 1 та 4. 5. 12 мінус 5 – 7. Тобто оця штука над павуком, я не знаю, що це. Так, тобто тут має... Ага, там, де знак питання 1. Так. Там має бути 2. О, 2. А тут має бути 7. 7. Боже, це так круто! О, тут тільки... Ого. Окуляри для квідичу якісь я отримала. І ще скриня. Нащо мені окуляри для квідичу, якщо квідич немає? Стіл? Аж стіл, де я можу поставити? Офігеть. Ну, більш тут нічого немає. Але це в будь-якому разі було круто. Тут іще якісь є, але... там закрито. Китя, я тебе гладила? Я тебе гладила. Ну, я тебе ще раз погладжу. Які вони хорошенькі. Боже, як класно, що вони це додали. Я так тащуся. Добре, ходімо на заняття. Тут так прикольно. Мені подобається, що вони зробили, воно все таке зачовгане. Ось, гляньте на цю підлогу. Але це логічно, типу, замку сотні років. І це круто. Триголова собака. Пес. Пес. Будеш майонез. Пес. Ладно. Я думала, може, тут буде якась сторінка, але нема сторінки. Добре. Так, ходімо. Чого я так далеко телепортнулася? Це щось дуже далеко. Тут, можливо, якийсь? Немає. Чому тут так багато глобусів і їх можна крутити? Це якийсь не... це, напевно... це сузір'я. Типу якийсь... Динозавр. Ну, як динозавр. Магічна істота, напевно. О, ми на місці нарешті. Прикольно. Це, типу... як глазок. Мене видно. Почати. О! Дуелянти. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Правильно. One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Артура ми знаємо вже. О, добре, погнали. Leviosa. Leviosa.
Вони спростили. Був Вінгардіум Левіоса, а тепер це Левіозо. Але окей. Now, let's try something a little larger. Я думала, вона скаже студента, наприклад. О, прикольно, чувак опирався. Дякую. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Good. Well done. Well done. Levioso. Well done. Та що ж чудово, щось він не впаде ніяк. Що мені робити? Круто. Very good. But the best way to practice is by dueling. Дуель? We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, О, діловий який. using only Levioso, basic cast, and Protego. Протего. You may begin. Ми знаємо Протего, це к'юшечка. О, прикольно. This should be easy. А, Stupefy. I know. This can't be your first duel. А, I do enjoy life. ха-ха. А так тобі, хлопці. Students with a step. Protego. Use the basic cast when your opponent's guard is down. Себастьян. Отако. Отако. Себа. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Мені так подобається моя персонажка, I put така you on the довольна. spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Чи вони не кажуть скільки? Thank you, Просто Professor очки. Haggard. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. Thank I you. demand excellence from my students. They are capable of achieving it, Прикольна бабулька. and they must Вибачте, achieve it. професорка Геката. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I А що сказала advise про you to keep Грінделоуд? practicing В перекладі не whenever you було. can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Прикольно, що тут такі дуелі. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Хотіла б сказати, що щось дуже швидкі уроки тут, але, ну, типу, мені ж показували тільки там, де я, а логічно, що інші ученики працювали, нам це все не I'd показували. hate to face Professor Hackett in a duel. Артур, що ти скажеш? Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Боже, вони таким зробили ботаном. Коротше, ну окей. Себастьян, господи, і в цієї. Оця як Nice вона? work. Вдови щось там. Давай поговоримо. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way, didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Ну, я збрешу, якщо скажу, що в мене не було ніяких дуелей, тому я маю сказати. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Fair enough. You owe me an honest duel Ну, when you типу, won. окей, ну, You know, це ж все одно не брехня. you Дуелей might не be a було. perfect fit for a certain Не exclusive, санкціоновано. unsanctioned dueling organization. Підозріло, окей, я скажу, що це підозріло. Unsanctioned. I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time Мені at подобається цей Hogwarts, Себастьян. you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library,
You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Годинникова вежа. Окей. Till next time. Бувай. Так, що тут в нас? Окей. Це якесь додаткове завдання. Ну окей, поки що ні, ми такого робити не будемо. Зустрітися з пані Візлі, з професоркою Візлі. Завдання. Окей, отримали одяг. Легендарні рукавички. Не дуже зацікавлена в рукавичках. Так. Стіл. Величезний стіл з безліччю застосувань. Цікаво. Де я можу використати? В кімнаті на вимогу? Потім. Поки не зрозуміло. Одяг. Окуляри. Окуляри нам не треба. Та й це мені не треба. Вони дають якийсь захист. Ні, я не буду ходити в цих засраних окулярах. Я розумію, що вони дають захист. Але ні. Так, що у нас тут? Мантія. F, змінити вигляд. Це мені подобається більше, до речі. Ну окей, більше нам нічого поки не треба. Так, до професорки Візлі. А далеко до неї йти? Може простіше телепортнутися? А може і не простіше. Ну добре, прийдеться спускатися пішки. Доведеться спускатися. Так. Як в мене локації прогружаються довго. Тут мило. Двір трансфігурації. Я відкрила ще один вогник. Де дзинькнуло? Тут ось іще є. Чекай, мені треба... Клас трансфігурації. На цьому першу частину першого дня в Гоґвортсі закінчимо. Тому що, як виявилось, перший день вийшов занадто довгим. Тому я його поділила на дві половини. Перша половина – це заняття, а друга половина – це похід в Hogsmeade. Тому буду чекати вас на наступному відео. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, якщо вам було цікаво. І дякую вам велике. До зустрічі!